Ідея була в тому, щоб встановити мобільний додаток для вчителів, який буде допомагати їм в їх повсякденній роботі. То мій додаток – це можливість прямо в мобільному телефоні, в кишені, подивитися журнал оцінок, подивитися свій розпорядок уроків на день, на тиждень, подивитися календарне планування тем і так далі. Крім додатка, я зараз ще розробляю сайт, який буде синхронізуватися з додатком. Тобто вчителі зможуть заповнити все через сайт. І, наприклад, адміністратор зайде на сайт, заповнить все, і вчителям все автоматично прийде на додатку. Зараз в додатку вже є 5 розділів. Це розклад уроків, розклад дзвінків, календарне планування тем і журнал оцінок і база даних. Ну і плюс ще налаштування, там буквально один пункт поки що. Якщо ми хочемо зайти в розпорядок уроків, ми просто нажимаємо на навігацію і відкриваємо розклад уроків. Ну, він по замовчуванню якби відкривається при першому відкриванні програми, відкривається розпорядок уроків. Тут вчитель може нажати кнопку в правому нижньому кутку екрану і вибрати предмет, клас, час уроку і кабінет, і додати урок. І так на кожен день тижня. На уроках інформатики я його спочатку не бачила. Вперше він потрапив до мене в 9 класі, і він сидів собі тихенько в кінці, і я його не побачила. Але завжди робота вчителя яка? Побачити талановиту дитину. І коли я демонструю учнівські проекти різні, і дітям показую, кажу, ось дивіться, ось така є робота, оцей учень зайняв там місце. Чи вас хтось хоче теж зайняти якесь місце на конкурсі, зробити якусь роботу. І після уроків до мене Міша підходить і каже, знаєте, а я міг би зробити краще. Тобто і тут я побачила його ці перші амбіції, вперше, що він от хоче щось зробити. Мобільний додаток, кишеньковий помічник вчителя – це крок до майбутнього, в Європу, в свою чергу. Тобто інформатизація, комп'ютеризація взагалі суспільства і освіти, зокрема. Тобто для Міші це є можливість засвітитися на вже міжнародному рівні серед програмістів. Він виграв на міській олімпіаді перше місце, потім на обласній, потім в Києві на всеукраїнській. И получил предложение представлять Украину в Румынии. Но нас предупредили о том, что в этом году в связи с таким положением в Украине Украина не оплачивает поездку ученикам. Очень обидно стало за державу.